Україна на Євробаскеті. Наша баскетбольна збірна потрапила на цей турнір після перемоги над командою Австрії у четвертому відбірному турі. Матч завершився з рахунком 70-67 на користь українцям. Увесь поєдинок суперники провели на рівних. Та в заключній чверті Україна змогла втримати перевагу в рахунку завдяки серії триочкових голів. У лютому наша збірна проведе дві останні гри у відборі проти Угорщини та Словенії. Утім, незалежно від результатів, місце у Євробаскеті Україні їй вже гарантовано.